ТСН в ефірі. Учасника резонансної ДТП, під час якої загинула людина від кулі правоохоронців, Ростислава Храпачевського позбавили водійських прав на 2 роки. Це покарання за грубі порушення правил дорожнього руху. А найближчим часом, за словами правоохоронців, на хлопця чекає ще одне – за непослух поліцейським. І та стаття передбачає ув'язнення. В ніч проти 7 лютого саме Ростислав Храпачевський кермував автівкою, в якій було ще 2 молодиків, і не зупинився на вимогу поліцейських. Його намагались наздогнати впродовж 40 хвилин, після чого поліція відкрила вогонь. Від кулі поліції загинув один з пасажирів – 17-річний хлопець.